Дивіться. Раз захватило, бачите? Прикладаєте сюди, от цю узілок цей. Так, на проволоку. Пан Володимир культивує ранні сорти винограду. Цьогоріч сезон у його господарстві вже закінчився. Тож чоловік показує, як готує власний виноградник до холодної пори року. Паралельно розказує про урожайність 2024 року. Каже, виноград вродив посередньо. Вдалося зібрати набагато менше продукції, ніж минулого року. Порівняно з минулим роком, хуже було урожай цього року. Якщо так порахувати, то половина з того, що було в прошлому році, попала. Половина. Погана врожайність винограду відмічається по всій території України, зокрема через посуху та спеку. У Закарпатті на малу кількість зібраного цього сезону винограду вплинули ще й додаткові фактори. Запилення було погане, дуже багато загорошило, то що не опиляється ягода та такі маленькі ягодки получаються. Місто такої великої, така маленька горошинка получається. Потім дуже було спека, жара. Поливати треба було кожну неділю. Шлангом поливали. Іначе не було б нічого. Цієї жари дуже сильне сонце, ягода горіла. Сама просто ягода згорає і все. Такі п'ятна появляються, потім вона пропадає, та ягода. Ну і було спишка, була оїдіум хвороба така. Одна з основних хвороб оїдіум. Загалом ціна на столові сорти винограду у поточному році доволі висока. Експортний дешевший – в середньому від 100 гривень. Вартість місцевого подекуди доходить до 200 гривень, в залежності від сорту. Місцевий виноград в більшості брали ті з великих городів, що приїжджі. Вони розуміють просто толк винограда, розуміють. На ваш погляд, який кращий – наш виноград чи оцей привозний? Ну, звісно, наш, так він має аромат. Там ароматний виноград, а тут лише... Пані Зузана – цінителька винограду. Купує його декілька разів на тиждень. Аби економити, бере осипані грони, але ласувати улюбленою ягодою собі не відмовляє. От такі за 50 ми можемо купити, пенсіонери можуть купити які за 50. Медики наголошують, поки триває сезон, виноград варто споживати чи не щодня, адже він є дуже корисним продуктом, що містить багато антиоксидантів. Рекомендована кількість винограду на день становить близько 150-200 грамів для дорослої людини.